Вчасно про події в країні інформує телеканал ТС1. Журналісти інформаційної програми вже готові розказати про головне на цю годину в студії. Мар'яна Лошак, доброго дня. Реабілітаційний центр зі старої котельні в Ужгороді розпочали втілювати масштабний проєкт створення спортивно-реабілітаційного центру для людей з обмеженими фізичними можливостями. Переобладнають його зі старої напівзруйнованої котельні, а кошти для цього шукатимуть за кордоном. Важко уявити, що на місці бетонних завалів та цегляних руїн за кілька років може з'явитися нова сучасна спортивна будівля. Однак саме такі плани в Ужгородської спільноти спортсменів із обмеженими фізичними можливостями. Після багаторічних пошуків приміщення для спортивно-реабілітаційного центру вибір зупинили на старій котельні майже в центрі міста. Її повністю перебудують під потреби інвалідів за грантові кошти. Відповідно, ми плануємо вибити ці кошти з японського грантодавця «Кусаноне». Програма, оскільки в цій програмі передбачено виділення коштів на реконструкцію будівель, в тому числі спортивних споруд. Також ми плануємо подавати грантову заявку на Швейцарію. Ну, там вже іншу частину. Можливо, не на будівельні роботи дадуть, а на підвищення кваліфікації спеціалістів, на обладнання. Спортивне обладнання, на реабілітаційне обладнання. Наразі жоден з ужгородських спортивних закладів не пристосований для інвалідів. За проектом у новому спорткомплексі люди з ураженнями опорно-рухового апарату зможуть займатися настільним тенісом, волейболом та баскетболом, фехтуванням, пауерліфтингом та бадмінтоном. Будуть кімнати для масажу та реабілітаційних процедур. Ми запланували один ліфт тут, щоб люди могли підніматися на другий, третій етаж спеціально. Ліфт має бути широкий. Додав у візках спеціальні узли, додав душовиць буде спеціальні душові, спеціально, як ви у туалеті ходите, там теж спеціальні такі широкі, як то сказати, ким шому. І ми плануємо тут у тому, якось сказати, готелі, то широкі кімнати зробити, щоб могли візок дуже бути ширше. Для реалізації проекту міська влада надала приміщення в оренду на 3 роки. Для реконструкції потрібно щонайменше 7 мільйонів гривень. Наразі активісти продовжують оформлення документації та приводять до ладу територію навколо будівлі. Національний банк України намагається стабілізувати ситуацію на валютному ринку. Учора курс долара вже наблизився до 15 гривень. Відсьогодні Національний банк обмежив продаж валюти в одні руки сумою 3 тисячі гривень на добу. Водночас це обмеження не поширюється на купівлю готівкової валюти для погашення кредитів, виданих в іноземній валюті. Натомість НБУ скасував встановлену з 2 вересня вимогу щодо обов'язкової конвертації в гривню валютних переказів за кордону. Університет дружній до сім'ї. Створити молодим матерям-студенткам, а також молодим викладацьким сім'ям умови для ефективного поєднання навчання та роботи зі створенням сім'ї та народженням дітей, пропонують Ужгородському національному університету. У виші триває тренінг, на якому студентів, викладачів та керівництво вузу інформують про можливості для створення у стінах університету комфортних умов для тимчасового перебування дітей, організації заходів для підтримки студентських родин, а також пропагувати сімейні цінності. Реалізація проєкту дає можливість молодим батькам-студентам спілкуватися з дитиною, перебуваючи на навчанні. На думку організаторів, проект є важливим кроком у формуванні нової української гендерно-чутливої політики щодо соціального захисту та послуг, які дозволяють жінкам поєднувати навчання з сімейними обов'язками. Проект вже успішно реалізується в Сумському університеті. Починаючи від невеличких, незатратних, що найголовніше для кожного ректора, кроків по модернізації навчального процесу, а це індивідуальний графік, гнучкі форми роботи, розвиток дистанційних форм, надання, наприклад, тим же викладачам, які мають маленьких дітей, можливості не бігти на першу пару, бо куди діти дитину в садочок, її треба завести, це все може сприяти тому, що студентки зможуть навчатися. Учасники тренінгів, цих дводенних тренінгів, вони мають можливість долучитися до механізмів, вправ, бути активно залученими до ініціативи навчального
соціальний заклад «Дружній до сім'ї». Тобто, по суті, опинитися на місцях тих молодих студентських сімей, молодих викладацьких сімей, які мають ті чи інші соціальні запити, соціальні потреби, з якими потрібно буде працювати в межах того чи іншого вищого навчального закладу. 150 закарпатців – учасників бойових дій у зоні АТО звернулися до державних органів для отримання земельних ділянок. Закон гарантує таким військовим право на ділянку під будівництво – індивідуальне чи дачне, садівництво або сільське господарство. Як повідомляють в обласному державному земельному агентстві, для садової або дачної ділянки держава виділяє до 12 сотень, а для господарювання – до 2 гектарів землі. Для учасників бойових дій в АТО у різних районах області підібрано 31 земельну ділянку загальною площею 358 гектарів, найбільше з них – на Ужгородщині. Отримати безкоштовну ділянку мають право і сім'ї військових, що загинули у зоні АТО. Щоб людина, учасник АТО, отримав земельну ділянку, йому треба написати відповідну заяву. До заяви прикласти копію паспорта, ідентифікаційного коду і довідку, що він є учасник АТО. Ми протягом 5 днів її розглядаємо, приймаємо відповідний наказ про надання дозволу. Отримавши наказ, він звертається в проєктну організацію, і вони туди йдуть замовляти відповідного проєкту відведення земельних ділянок. Вартість проєкту відведення земельних ділянок на сьогоднішній день без агрохімічного паспорта коштує порядка десь від 950 до 1000 гривень. Це лише для учасників АТО. Такі ціни. В листопаді в Ужгороді планують відкрити притулок для собак. Земельну ділянку для його будівництва виділили в районі вулиці Загорської, поблизу водочисних споруд. Згідно з кошторисною документацією, вартість проєкту становить 540 тисяч гривень. Після завершення усіх робіт у вольєрах можна буде утримувати 250 тварин одночасно. Будівництво притулку на відведеній території уже розпочато. Розрівняли земельну ділянку, встановили опори лінії електропередач, залили фундамент для господарської будівлі. Усі необхідні матеріали для будівництва вже закупили. На 1 листопада все має бути збудовано, перша черга відкрита. Загалом там плануємо, що зможе утриматись 250 бродячих собак. Працюємо над підготовкою проєктів для організацій європейських з тим, щоб вони взяли на себе фінансування. Бачимо вдалі приклади в інших містах. Тобто завдання таке, щоб фінансування відбувалося не за рахунок міських грошей, а за рахунок меценатських коштів. Після завершення будівництва притулку його віддадуть під опіку зоозахисним організаціям. Наразі вони працюють над розробкою програми, за якою буде працювати притулок для собак. За словами захисників тварин, бажаючих допомогти з утриманням притулку в Ужгороді є багато. Ми два з половиною роки существуємо як організація. Я вам скажу так, нерівнодушних людей дуже багато. Їх більше, ніж ви думаєте. Просто не кожен може допомогти, тому що не кожен знає чим. Коли є де допомогти, то є та основна база, як приют. Чоловік може туди принести обрізки, може принести 2 літри супу. Я вам образно говорю, ви розумієте, о чому я, да? Тобто, поки нікуди нести, ніхто нести нічого не буде і допомагати теж. Нині в обласному центрі живе щонайменше 6 сотень безпритульних собак, кажуть зоозахисники. І наголошують, наявність притулку повністю цю проблему в місті не вирішить. Проте там утримуватимуть в першу чергу агресивних собак, які несуть загрозу для мешканців міста. Сьогодні день осіннього рівнодення. Важлива віха зміни сезонів, коли тривалість дня і ночі стають рівними. У цей день найчастіше розпочинається друга половина бабиного літа. І за народним повір'ям, яка погода буде цього дня, такою буде і осінь. Ще народні прикмети говорять, чим вересень сухіший і тепліший, тим краще буде осінь, і тим пізніше настане справжня зима. Наразі це вся інформація. Більше в вечірньому випуску о 19:00, також на сайті tis1.tv. Вдалого вам дня і на все добре!